Тарифна війна з Полтаватеплоенерго триває, і ми вже маємо перші позитивні рішення. Сьогодні, 29 квітня, колегія суддів Полтавського апеляційного суду задовольнила скаргу кременчужанина у справі про незаконні тарифи, встановлені для мешканців Лівобережжя нашого міста. Більше того, Феміда зобов'язала Полтаватеплоенерго перерахувати вартість наданих послуг з постачання теплової енергії та гарячої води за період з листопада 2022 року і до сьогодні за тарифами, що діяли для кременчужанина до початку повномасштабного вторгнення. Ця справа – доказ того, що містяни роками несправедливо віддавали захмарні суми за тепло і влітку, і взимку. Відтепер кожен мешканець нашого міста, який сплачував за двоставковим тарифом, може подати в суд на Полтаватеплоенерго, і йому повернуть переплачені гроші. Оскільки суди першої інстанції повинні врахувати висновки апеляційного суду. Нагадаємо, що увесь депутатський корпус і, зокрема, міський голова Кременчука Віталій Малецький від початку боролись із незаконними тарифами, які Полтаватеплоенерго застосувало до мешканців лівого берега Кременчука. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.